Росіяни захопили ще два села на захід від Авдіївки. У Генштабі повідомляють про загострення ситуації на фронті. ЗСУ також розповіли про плани ворога в районі Часового Яру. Крім того, нашим захисникам вдалося вибити окупантів з двох позицій на Бахмутському напрямку. Про це, а також про те, як нова допомога США може змінити ситуацію на передовій – далі у випуску. Ви на каналі «Січас», підпишіться і мерщій до головного. Війська РФ, що рухаються від Авдіївки, захопили села Соловйове та Семенівка в Донецькій області. Про це повідомив аналітичний проєкт «Deep State». Також зазначається, що ситуація в цьому районі продовжує погіршуватися. У Генштабі цю інформацію не підтверджували. Крім того, за даними Deep State, російські війська захопили більшу частину території Очеретино під Авдіївкою, а також увійшли до селища Керамік. Це впливає з того, що ми бачимо на карті військового ресурсу. Зазначається, що частково під контролем України залишається північно-східна частина Очеретино. Також, судячи з карти, війська РФ просунулися на схід від Кераміка на північ від Авдіївки та увійшли на околиці селища. При цьому російські пабліки зранку почали писати про те, що Керамік вже захоплено. Україна цього не підтверджувала. Речник ОСУ «Хортиця» Назар Волошин в ефірі телемарафону підтвердив прорив росіян в Авдіївському напрямку. Цитую. Вживаються всі заходи, щоб вибити ворога звідти. Тривають важкі бої. Ситуація контролюється підрозділами сил оборони, розповів він. За словами Волошина, щоб розвинути цей тактичний успіх в районі Очеретиного, для подальшого прориву нашої оборони ворог задіяв на цьому напрямку 4 бригади ЗС РФ. Наші захисники роблять все, щоб повернути контроль. Також з'явилася інформація, що ворог прорвав оборону на Херсонському напрямку в Кислівці. Про це також повідомляють аналітики Deep State із посиланням на дані інтерактивних карт. Повідомляється, що у п'ятницю, 26 квітня, о 10 годині ранку окупанти розпочали масовані контрнаступні дії у Кислівці. На кінець доби вони закріпилися у населеному пункті. Місцем удару обрали підрозділ ТРО, який обмежений в силах та засобах. Аналітики відзначають, що нашим захисникам прикро поступатися позиціями окупантам. Але без підтримки важкого озброєння ситуація може ще більш суттєво погіршитися. У Генштабі інформацію не підтверджують. Але головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський акцентує увагу на загостреній ситуації. Цитую. Проінформував учасників коаліції про складну оперативно-стратегічну обстановку, яка має тенденцію до загострення. Специфіку здійснення противником авіаударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, про наші нагальні потреби в ракетах, боєприпасах, озброєнні, військової техніки та ключову роль їх своєчасного надходження, розповів Сирський на вчорашньому засіданні контактної групи щодо підтримки України у форматі «Рамштайн». Також, за словами речника оперативного командування «Хортиця» Назара Волошина, Бахмутський напрямок залишається одним із найгарячіших. Тут РФ не залишає спроб захопити Часів Яр і накопичує сили в районі Кліщіївки. Як розповів Волошин, ЗСУ контролюють обстановку як в місті Часів Яр, так і навколо нього. Ворожої російської армії в місті немає. При цьому окупанти намагаються захопити місто, не рахуючись із витратами в техніці та живій силі. Цитую. Тільки за останні штурми ворог тактичних успіхів не мав, попри штурми всіма засобами. Подібна ситуація в населених пунктах Богданівка та Іванівське, додав Волошин. Наразі, за його словами, ворог зосереджує сили для прориву оборони західніше Бахмута, щоб вийти на канал Сіверський Донець-Донбас, заволодіти Часовим Яром та створити умови для просування у бік Краматорської агломерації. Попри це, українським захисникам вдалося вибити окупантів з двох позицій на Бахмутському напрямку. Про це розповів командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко в ефірі одного з українських телеканалів. Цитую. Бойові дії тривають достатньо потужно. Гремлять населені пункти Богданівка і Іванівське. Тому що противнику важливо з Богданівки вийти і взяти в напівоточення Часів Яр та через Іванівське взяти його в повне оточення, якщо їм вдасться наростити успіх. Таким чином противник намагається взяти в Лища та місто Часів Яр і потім продавлювати в районі основного зосередження, сказав Федоренко. Він також нагадав, що є багато спекуляцій з боку російської пропаганди, яка періодично заявляє про те, що Іванівське вони повністю взяли та зайшли в Часів Яр. Водночас, завдяки новій допомозі США, ініціатива може знову перейти на бік України.
Голосування в Конгресі стало значним моральним стимулом для Києва, який тепер сподівається, що сприятливий перебіг подій, щоб відновити свої позиції на полі бою. Про це пише Financial Times. У ньому наголошують, що потреби з особовим складом мають зменшитися, адже нові мобілізовані військові не зіткнуться з тим, що будуть відправлені на війну з недостатньо кількістю припасів. Також з допомогою США наявні в Україні боєприпаси можуть бути використані, адже їх не потрібно буде економити через побоювання, що їх більше не буде. Крім того, така допомога стимулюватиме європейські країни збільшувати свою підтримку для України. Крім того, аналітики видання підкреслили, що така допомога від США, ймовірно, сповільнить наступ РФ, проте не зупинить. У виданні підкреслюють, що Україні потрібен час, аби оговтатись від важких перших місяців в цьому році. До того моменту, коли країна почне отримувати вигоду від нових постачань зброї та збільшення виробництва артилерійських снарядів у Європі та США. Ще одна країна вирішила надати допомогу нашій державі. В Міноборони Канади повідомили про виділення більше 2 мільйонів доларів на виробництво дронів в Україні. Також Канада передасть ще 100 дронів Teledyne FLIR та додатково виділить 9 200 000 доларів на чеську ініціативу із закупівлі артснарядів для України. Крім того, новий пакет допомоги вартістю у 100 мільйонів доларів виділяє і Австралія. Про це повідомив міністр оборони Річард Марлс. Під час брифінгу 27 квітня він підкреслив, що Австралія залишатиметься з Україною так довго, скільки потрібно, щоб Україна перемогла в цій війні. На цьому, шановні, я вам дякую за перегляд. Свої думки стосовно почутого та побаченого залишайте в коментарях, ставте лайки, не забувайте підписуватись, а свіжу порцію новин обіцяю вже незабаром. Рухаємось до ще однієї важливої ділянки на фронті. Район Мар'їнки, і маємо, ви бачите, зміни поблизу Красногорівки. Ось цей район Первомайки, що південніше, це вчора він ще перебував в сірій зоні, і зараз карта показує, що росіяни його окупували. Що собою представляє цей район? Це приватна забудова, неподалік, до речі, знаходиться теж Красногірський вогнетривкий завод, як і в часовому яру. Це теж дуже важливий об'єкт для оборони цього містечка. Взагалі кажуть, хто контролює цей комбінат, той контролює все місто. І, власне, там перебувають наші підрозділи, звідки вони ведуть вогонь по окупантах на ось цю південну ділянку, де вони такі, на жаль, зуміли зайти в будинки. Якщо ще є відеофакти, ми їх проглянемо, просто зараз пробіжимось вже по самій карті. Ви знаєте ситуацію в Новомихайлівці, вона неподалік траси 0532, і вона веде аж з окупованої Мар'їнки через Побєду, ось Костянтинівка, детально проведемо цю дорогу, проходить через Водяне і веде аж до самого Вугледару. Вугледар росіяни зайти не можуть, але ворог намагається зрівняти ось цей виступ вздовж дороги, перерізати її, яку ми бачимо на карті. Тому в Новомихайлівці вони абсолютно не жаліють ні техніки, не говорячи про особовий склад, але офіцер, пресофіцер нашої 79-ї бригади, яка працює на цьому напрямку, Ярослав Чепурний, говорив, що ворог не захопив повністю це село, 15% ось тут і далі контролюється ще українською армією, і там якраз зараз тривають важкі бої. Тому на Новомихайлівку дійсно окупанти кидають величезний ресурс. Нещодавно ми якраз з вами розбирали відео, яке, власне, і публікувала 79-та бригада, де за півроку наші сили оборони знищили лише виключно біля цього маленького села, біля Новомихайлівки, більше 300 одиниць техніки ворога. Тому, бачите, статистика говорить сама за себе. Але хочу повернутися до Красногорівки і пройтись по відеофактах. Нещодавно росіяни знову штурмували Красногорівку, і там ворог задіяв близько 10 одиниць техніки, можливо і більше, але по відео цьому я нарахував таку кількість, там 9 машин, це і танки, і бойові машини піхоти. Також є інформація, що там уразили сучасну бойову машину підтримки танків, називається вона «Термінатор». От на цьому відео, власне, росіяни намагалися евакуювати свій танк, який ще можливо підлягав
відновленню, там, можливо, проблема з гусеницями, підірвався на міні, або влучили і знерухомили. І ви бачите цю коробку, називають її «Цар Мангал», оскільки зараз ворог наварює поверх башти великі пласти металу, встановлює засоби радіоелектронної боротьби, що робиться перш за все для протидії нашим FPV-шкам. Ну, бачите, от намагаються вони його відтягнути. Це, до речі, вже не перший такий гараж, який уразили на фронті. Але спілкувався, до речі, з, як на мене, одним з найкращих спеціалістів по бронетехніці Миколою Саламахою, і він сказав, що так, ці наварювання металу, вони, можливо, і виглядають смішно, але насправді в деяких моментах росіянам це справді допомагає, що РЕП, що цей гараж, але він наголосив, що це питання часу, відповідно, найближчі місяці наші підрозділи, наші спеціалісти вже знайдуть методи, як цьому протидіяти, і наші FPV-шки далі палитимуть російські танки, не зважаючи на ці всі навіси, які вони туди кріплять поверх башти. Що я хотів ще показати? А, власне, хто контролює вогнетривкий комбінат, той контролює все містечко. Друзі, ось так він зараз виглядає. Ворог масово обстрілює ці всі будівлі на території майже зі всього, що є. Там по цьому підприємству щодня прилітають керовані авіаційні бомби, це і ФАП-500, і ФАП-1000. Також комбінат постійно обстрілюється артилерією росіян. І якраз біля нього, південніше, де ми щойно дивилися на карті, тривають бої поряд на вулиці Геологічній. Це якраз, ну, ось так він виглядає. Я повернусь до карти. Ось тут нас проходить якраз ось ця вулиця Геологічна. Ось вона, я навіть проведу її по карті. Ось це вулиця Геологічна. Бачите, вона зовсім неподалік цього комбінату, власне, звідки відкидають і зачищають на відстані окупантів в цьому приватному секторі наші підрозділи. Працюють, звичайно, по всій ділянці фронту. Я щойно говорив про те, що росіяни артилерією масово обстрілюють не лише насправді цей комбінат вогнетривкий, а й все місто і навколишні населені пункти, і змогли знищити російський Урал. Урал перевозив, виявилось, боєкомплект, і там видно, що, зараз я покажу це відео, в вантажівці були артилерійські снаряди, і цілком можливо, що її підбив, можна сказати, допоміг доставити вантаж наших півдрон, який спричинив детонацію боєприпасів на місці, і доставка завершилась миттєво. Наша машина, снаряди валяються. Еще горит. Вот только что был прилет, блин. Ну дай бог. Давай, смотри, чтобы мы на что не наехали. Едем мы сюда, стреляют. По дороге у нас прилет был, машина, за нас снаряды летели, черти куда. Жалко, пацаны погибли. Вот. Власне, так виглядає ситуація зараз в районі Мар'їнки на цьому напрямку. Але я хочу окремо поговорити. Ми часто згадуємо про FPV-дрони, в їхній ефективності ніхто не сумнівається. Але що я помітив, за останні декілька місяців дуже активно почали застосовувати взагалі по всіх ділянках фронту наземні платформи. Якраз з'явилось відео, це можна назвати війна роботів, де наш FPV-дрон знищує російський вже наземний робот, який збирався мінувати території. Ось так він виглядає, це влітає в нього наша FPV-шка, він якраз скидує протитанкові міни. І, до речі, ще раніше, і ми з вами про це говорили, спеціаліст в області радіотехнології, всі його знають за позивним Флеш, Сергій, він говорив про те, що через рік обидві сторони, що українська армія, що росіяни, вони вироблятимуть стільки дронів, що їх вистачить на кожного солдата, який буде не під землею, а десь на навіть в тому ж таки окопі. І
війна, ви самі бачите, переходить на зовсім інший рівень. Згадайте, до прикладу, ще першу половину 2022 року, і коли з'явилися FPV-дрони, першими їх, до речі, почала ефективно застосовувати українська армія, в тому числі і робити скиди з безпілотників, скидають там і міни. І, звичайно, це одразу наздогнали росіяни, швидко це освоїли. На жаль, в сучасних мінах так відбувається. Тільки одна армія придумує щось ефективне, ви самі знаєте, скільки російської техніки спалили наші FPV-шки, то, відповідно, росіяни, вони хочуть не лише мати таке ж озброєння, але й шукають ці шляхи, як протидіяти нашому. Відповідно, ось ці, ну, це не можна назвати вирішенням, але на даний час вони вирішили наварювати ці всі металеві конструкції, ці гаражі, мангали, чи як їх там називають, як тільки не називають, на свої танки.